Kai Gajski channel football news, and don't forget like and subscribe. It's very, very important for me. Good see. Привіт, друзі! Це відео про матч Панатінайкос проти Аріса з рахунком, який на цю хвилину, 75-ту хвилину матчу, рахунок 1-1. За Панатінайкос забив Кляйн Гайслер. Навіть дуже цікаво, вибачте, на цю темноту. Це угорський півзахисник, напевно, так, півзахисник. А Хуан Ітурба забив за Аріс, якщо в Ромі грав цей футболіст, якщо хтось пам'ятає, в принципі, подивимося, що по статистиці, по очікуваних голах 1.10 за Панатінайкос, 0 Валіса 0.40, володіння м'яча 51.49, удари 10.5 на користь Панатінайкоса, в площину атаку 4.1 на користь, по взору та, також на користь Панатінайкоса 6.4, в принципі, по, майже по всім, крім лише сейвів вратаря більше у Аріс, але це показує, що більш нагрузка на голкіпера була велика в цьому матчі. В принципі, Панатінайкос дуже добре грав. На цьому, напевно, вже буду закінчувати відео. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня вам!